Тарас Григорович Шевченко прожив недовго, але водночас Шевченко став безсмертним головним бардом і пророком України. Збірка його поезії «Кобзар» містить 235 творів різного калібру, з яких близько 150 перетворилися на пісні. Загалом налічується понад 200 музичних адаптацій поезії Шевченка, які охоплюють фактично всі музичні жанри. Від народних наспівів до джазу, від реггі і до блек-металу. І сьогодні я пропоную вам добірку найважчих Шевченка-верів, де ударні луплять як арта, гітари роблять джу-джу-джу, і під які подекуди можна махати башкою і мошитися. І першим йде гурт, яким більшості першим і спаде на думку при згадці Шевченко плюс метал. Кому вниз? Для мого покоління Тарас Григорович звучить голосом саме Андрія Середи. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Немай січі пропали, той, хто всім верховодив. Доробок гурту доволі нечисленний, але надзвичайно потужний в плані культурного впливу. Близько чверті всіх їхніх пісень мають кобзареву лірику. В тому числі ціла платівка, видана на 200-ліття поета. Над яром! Але найбільш легендарною композицією є «Суботів». І так, саме «Суботів», а не «Суботів», так мені, власне, екскурсовод в самому селі сказав. Андрій написав її в 1983 році, як подарунок своєму батькові на день народження, а вся Україна змогла її почути 6 років потому, зі сцени першої «Червоної рути». Тоді в Чернівцях засяяло багато зірок, в тому числі «Кому вниз». Вони відіграли 3 пісні, з яких 2 були кобзаревими – «Доснов'яненка» та «Суботів». Домовина України широка, глибока. От спробуйте осягнути це прямо на очах у КДБ. До багатотисячної української аудиторії лунає вірш, де Шевченко дорікає Хмельницькому за те, що той звигався з москалями. Та ще й в такому виконанні, яке проймає душу і задіває глибокі струни патріотизму. Саме завдяки «Кому вниз» значна частка української молоді по-справжньому відкрила для себе Шевченка. Шкільна програма є доволі суха і виконує цю задачу дуже поверхнево. Тоді як «Кому вниз» через свої готично-думові аранжування та надзвичайно проникливий вокал, якнайкраще спромоглися передати дух кобзаря. До слова, я спробував поєднати «Суботів» з «Металікою», головним метал-гуртом всіх часів і народів. І це звучало на диво автентично, наче так воно і було. Що показує, що Тарас Григорович був настільки металевим, що ідеально лягає на Металіку. Чи навпаки, що Металіка настільки крута, що ідеально звучить під самого Шевченка. Проте у «Кому вниз» були ровесники, які мали свій погляд на те, як може звучати металевий кобзар. Гурт «Сад». Про них зараз мало хто знає, але саме дніпровський гурт «Сад» є одним із першопрохідців українського геві. Їхній україномовний доробок майже цілком складається з Шевченка-верів. Наполегливо раджу вам послухати їхній живий виступ 2006 року «Доле, де ти?», що фактично є кобзаревою рок-оперою. Комусь такі обробки можуть звучати доволі олдскульно, але у «Саду» є чимало доволі цікавих аранжувань, мелодій, інтерлюдій, соляків і рифів, що реально качають. І все це на лірику 19 століття. Готуючись до цього відео, я перечитав багато статей на цю тему, але в одній, мабуть, лише згадали гурт, який особисто мені також відразу спадає на думку разом з «Кому вниз». Друтх. Харківський блек-металіст, який є одним з найбільш шанованих гуртів цього жанру в усьому світі. Наші історія, фольклор і природа якнайідеальніше лягають на блек-метал. Друтх створили цілу платівку на основі шевченківських гайдамаків. «Лебединий шлях» 2005 року.
А на наступному альбомі «Кров у наших криницях» є «Самітність», що є класичними Тарасовими «Думи мої». І в довершення переліку важких виконавців, які присвятили цілі альбоми Кобзареві, гурт «Криголам», з їхньою платівкою, назва якої говорить сама за себе – «Шевченко Рокер». Було колись в Україні лихо танцювало, журба всидку під горілку, постав це кружала. «Криголам» стояли у витоків української рок-музики ще за радянських часів. До того ж, вони є херсонцями. З гуртом пов'язана доволі показова історія, яка демонструє становище української музики в той період, в тій країні. Одного разу вони взяли участь у якомусь всесоюзному пісенному конкурсі. Вони нічого не здобули, але комісія відзначила, що з понад 40 заявок від виконавців з УРСР лише «Криголам» співали українською. Наша добірка була б неповноцінною без головних козако-металістів – «Тінь сонця». І мене здивувало, що записати пісню на вірші Шевченка вони змогли лише на 17-му році існування гурту, на їхньому 5-му альбомі. Це «Вітер з гаєм розмовляє». «Вітер з гаєм розмовляє, шепче за сокою, ливить шален по Дунаю, один за водою». До того ж, це фактично є переспівом у квадраті, оскільки дане аранжування належить гуртові «Крамола». «Вітер з гаєм розмовляє, шепче за сокою, ливить шален по Дунаю, один за водою». Власний Шевченко кавер має інший легендарний гурт із «Сонце» у назві. «Холодне сонце» і «Архімед» і «Галілей». «У бруще не зерше, ти є царята, і на оновленій землі врага не буде супостата». І тут я можу бути трохи упередженим, бо на тому альбомі бас на інтро та аутро моїх рук справа, і Василь Гоцко є мій хороший друг, але я вважаю, що його обробка є просто шикарною. Крім того, враховуючи, що «Архімед» і «Галілей» не є кобзаревою попсою. Це єдина пісня на основі того вірша, наскільки мені відомо. Тож, якщо ви гадаєте, що Шевченко є переспіваним, переграним вдовж і впоперек, ось вам і натхнення. Буквально пів кобзаря чекають ваших рифів. І говорячи про попсу Шевченка, заповіт. І найбільш відома металева обробка у виконанні Миколи Осадчого. Як пане все з України, варто згадати «Тартак». Це далеко не метал, реп-рок, але щоб там не було, «Косар» у їхньому виконанні є доволі рок-н-рольним. І мене, не мене, на чужині затме, за решоткою задавить. Сашко Положинський довго не наважувався записати пісню з шевченківськими віршами, але одного разу його таки надихнули, і пацани зіграли той кльовий риф, і рядки «Косаря» ідеально під нього підійшли. У нас є дві кардинально різні версії «Косаря». Від гурту «Сад», такий байкерський метал, і «Тартак». Але один і той самий вірш звучить класно, що в такій, що в іншій обробці. Знову ж таки, вам натхнення. Не бійтеся взяти шевченківський вірш, який уже багато хто грав, і зробіть його по-своєму. І наостанок, що я вважаю, мабуть, найметалевішим, найважчим треком переліку, і, можливо, однією з найкращих металевих композицій в історії України. У виконанні гурту «Сокира Перуна». Гомоніла Україна. В свій час, в середині 2000-х, «Сокира Перуна» були одним із перших важких гуртів, які я почув. І хоча я поділяю далеко не все, що пов'язано з цим гуртом, але те, що ми поділяємо, цього досить для того, щоб я за них стояв горою. Бережемо спадок Кобзаря і примножуємо український культурний доробок. Пишемо пісні, вірші, знімаємо відео. І до віку шануємо героїв, які віддали життя за нас з вами і за Україну. Героям слава!